Стрілки назад. Переводимо сьогодні вночі. Вже за традицією, в останню неділю жовтня вся країна переходить на зимовий час. І попри тривалі суперечки робити це чи не робити, ми й надалі двічі на рік ламаємо свій біологічний годинник. Як перевести час з меншою шкодою для здоров'я, дізнавалася Анастасія Катаєва. Щоранку прокидатися у 6:30 доводиться Олені, аби зібрати дитину до школи і саму себе на роботу. Переведенню годинника дуже радіє. Осінній перевод – це супер для будь-якого чоловіка, незалежно жаворонок, він сова. А кожному чоловіку важливо, да, навіть час, навіть полчасика утром довше поспати, більше виділити часу на збор на роботу. Проте не всі так радіють появі додаткової години, а лікарі і взагалі наголошують, перехід на зимовий час негативно впливає на здоров'я. Людині доводиться перелаштовувати власні біоритми. На час спим довше, але час – це 2-3 цикли сна, а то і більше. І зміщення на час часто приводить до того, що чоловік, який просипався звичайно, нормально, адаптивно на фазі швидкого сну і був готов там к труду, обороні і действиям, да, через час по сміщенню може проснутися в фазі медленного сна, розбужений будильником. А це сравнимо по ощущениям, ну, от недоспаної ночі. Легше перенести зміни у часі допоможе здорова їжа і повноцінний сон. До того ж, медики рекомендують тим, хто приймає ліки погодинно, перелаштувати свій графік. Перед сном, якщо є можливість, якщо є хороша погода, то для таких пацієнтів желательно в течение одного часу просто осуществить звичайну прогулку на свіжому воздухі. Це улучшить сон, це відновить стан нервної системи. З переведенням стрілок годинника у людей спостерігається пригнічений настрій і, як наслідок, розсіяна увага. Проте на кількість дорожніх аварій це не впливає. Міжсезоння може збільшитись кількість ДТП, але це пов'язано більше з тим, що водії ще не встигають адаптуватись до таких трошки змінених погодних умов, зменшення температури повітря, погіршення щеплення колес з асфальтовим покриття, з дорожнім покриттям. Можливо, хтось ще не змінив гуму з літньої на зимову. Вважається, що годинника переводять задля економії електроенергії, проте енергетики ставлять цей факт під сумнів. Конкретно я вам не отвечу, і на ніхто не відповість. Да, дійсно, це зекономить 1 мільйон, 2 або 10 мільйонів кіловат-часів електроенергії. Вчені не прийшли до однозначного виводу про те, що це є економія. Якщо б такі, мабуть, розрахунки були, підтверджені були б об'єктивними даними, то, мабуть, вже б і не було б дискусії про те, переходити ли на зимнє час. Дніпро та вся країна на зимовий час прийдуть вже завтра, 29 жовтня. Стрілки годинників в останню неділю жовтня переведуть на годину назад о 4 ранку. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський, Іван Біленко, Антон Житников. Деталі. 4.